комісар дуже не сподобався йому, що ми назвалися Банководи. Я іншого слова не знав на той час, це назвали об'єднанням Банководів України. Я так коротко тільки скажу, що ми встигли зробити. Це перше, що ми подякувати організувалися. Сьогодні у нас є вже 52 чоловіки в об'єднанні Банководи, які починають помаленьку займатися методами європейської селекції щурів. Ви вже багато хто знаєте, що на сьогоднішній день було зроблено. А що ви знаєте? Та все. А це буде, може, така на очі буде тяжко. Значить, після нашої конференції, яку ми тут проводили, на якому ми запрошували відомих селекціонерів з Європи, дуже багато вирисувалося завдань, які ми намагалися поставити перед собою для того, щоб якимось чином хоч десь там наблизитися до тої селекції, яка відбувається в європейському суспільстві. Однозначно не все так просто, як здавалося на перших порах, що нам раз-два все вийде. Завтра буде в нас 20 облітників, 50 буде різних банководів, всі будуть мати групи, і всі будуть займатися селекцією, відповідно того, як нам рекомендують. Не так просто виявилося і з облітниками, тому що перший облітник, який зробили в цьому році Людмила Миколаївна, Григорків і група людей, Артем в тому числі, дався досить тяжко. Виявляється, в нашій країні не так все просто. І навіть якщо ти дуже хочеш зробити якусь корисну справу, то для того є стільки некорисних людей, але треба віддати належне, що то було подолано. І палки в колеса нам по великому рахунку ніхто особливо не ставив, крім формальності. Була б Людмила Миколаївна, вона би то розказала. Ми з нею були постійно на зв'язку на протязі місяця часу, поки то вирішувалося. І треба віддати теж належне, що у нас дуже добре працює кумовство і сватовство, якби не брат Люди Миколаївни, то, мабуть, не так вже вдалося і взяти цей Жовнівський острів. Але то вже все позаду. І на наступний рік ми теж плануємо. Попередня розмова вже була із Бугерою і з Людмилою Миколаївною, що на наступний рік ми плануємо вивезти вже туди. І також, як мінімум, одна ротація буде туди вивезена батьківських сімей української степової. І якщо нам вдасться ще організуватися і зібратися, то, можливо, можна буде вивезти ще якусь українську породу бджіл туди, чи українську карпатську бджолу. Знову ж таки, залежить від того, від людей. Якщо у нас будуть люди, які готові їхати на острів, які готові везти туди своїх матуш, тоді можна буде це робити. В цьому році нас такого не вдалося, хоча острів був вільний після того, як українська степова була звідти знята. Острів залишався вільним і можна було там облітувати, що хочете. В тому числі і карніку, і бабхваста, і хто там що хотів. Ніхто не поїхав. Тобто острів є вільний. На наступний рік нам обіцяють цей острів знову для наукових цілей. Він у нас проходить по програмі як окрема наукова програма. І на наступний рік вона буде вже... Ми виносимо її, в всякому випадку, в Українську академію аграрних наук, щоб ця програма була затверджена на рівні академії, як селекційні дослідження. І саме на цьому Жовнівському острові. Це по-українській степовій. Український степовій, це що Артем напрацював, його матеріал. Це також багато зробили роботи Григорків. І в них, наскільки, то, що вчора вона мені сказала, в неї є зроблена 34-84 лінія її. І 34-та, вона йде з популяції, хтось тут питав за популяції, вона йде з популяції сагайдацького типу. І вона є гігієнічна. На цю лінію було витрачено майже 5 років дослідів. Вона досліджувалася, і тільки останній рік не вистачило грошей в Академії аграрних наук, щоб профінансувати цю програму. І вона на сьогоднішній день закрита. Але сам сагайдацький тип є, і він вважається, він не вважається, він доведений, що він є гігієнічний тип. Я чомусь схиляюся до того, що буду просити їх, щоб вони на наступний рік саме з цієї 34-ї відібрали батьківські групи, щоб вивезти їх на острів. Чому я так, ми будемо це обговорювати, ще коли будемо збирати загальні збори нашої організації,
і степовиків. Чесно кажучи, питання зразу. 34-та оця, це, тобто вона не стояла в цьому році? Ні. Да, виводилася, скажу, від неї дочка. Наоблітувалася. 34-та, 84-та облітувалася, але 34-та. Це, тобто це дві дуже, ну якби дві оптимальні, які вибралися з того всього масиву, що ми вірили. Бачить, і чому я схиляюся до цих двох ліній, які сьогодні вже ми маємо лінії, бо вони є на перспективу як вага толерантів. Розумієте, що на сьогоднішній день дуже важливий момент одержати бджіл, які будуть боротися самостійно з кліщем. Тому що це дуже важливий момент. І маючи нашу українську степову бджолу, яка вже генетично має здатність високогігієнічних властивостей, ми не мали можливості досліджувати її в Україні саме на варатолерантність. Просимо в цьому році, ну, писали листа до Бінефельда, щоб якимось чином нам допомогти з програмою дослідження, як от, українську степову можна було би досліджувати на варатолерантність. Ну, поки відповіді немає, але я думаю, надіюся, що в цьому році ми знову зустрінемося і будемо вести цю розмову. Ну, це якби як перспектива є. Сама така найбільша перспектива української степової, навіть можна подарувати її деяку злобливість, але я думаю, що злобливістю не так складно побороти, як знайти ту бджолу, яка буде боротися з кліщом вороном. Це по українській степовій. По Карпатці. По Карпатці ми в цьому році теж багато зроблено було роботи і по вучківському типу. Сьогодні в Вучково вже є зроблені групи сестринських сімей. Якщо раніше там ніхто так особливо на ту увагу не звертав, відбирали там кращих, гірших, вибраковували, лаборанти робили проміри і так далі. У цьому році вже в Гучково зроблені генеалогічні групи, які чітко і відомо, які в них сестринські стоять форми. І знаємо тих матерів, від яких створені ті групи. Те саме зроблено по Говерлі. Це саме зроблено по рахівському типу. Знаю, що зроблено по Захару Берцика, бо я з Берциком не спілкувався, вчора не міг до нього дозвонитися, щоб ти сказали, чи вдалося їм щось там зробити, чи не вдалося це зробити. Значить, знаю, що по Галичанці Богдана є групи створені, вони тестуються. Ну, Богдан, Кайся, Галичанка, тестуються. Та й мої. Ну, є ще ряд таких питань, які по Закарпаттю. Ну, сьогодні говорити про те, що там є люди, які займаються Закарпатті бахмастом і займаються харнікою, то нічого не сказати. Ну, але є. Прізвища. Явки пароді. Можна здати? Я навіть якби притиснув Денису пальці в двері, він би не признався. Та він проблем скаже, якщо відправляв. Та він не знає, правда? Ну то таке. Ну, знаєте, відношення до того, от ми тут сміємося, ми в тому колі маленько зіталися, але ніхто не може заборонити нікому його власності, розумієте, як у нас законодавство не передбачає відповідальності за те, що ти маєш бджоли, які шкодять. Треба не забороняти, а правила гри написати. Ну, заборонами. Треба просто вам ціни такі поставити, як в журналі пасічного там. 2000 євро. І все. Так, ще давайте я закінчу зараз. Бо, значить, що мені подобається, що на сьогоднішній день вже не просто люди. Ну, там роблять щось і роблять, але вже люди хочуть знати, значить, з чим вони працюють, який вони матеріал мають. Багато хто з звичайних рядових пасічників присилає матеріал, воно забирає дуже багато часу, повірте. Вже як хтось буде присилати матеріал на стежня, то хоч наклейте крила. У мені сидіти ті крила припарувати і клеїти, ну тут так часу дуже багато забирає. Не так довго зробити вам цей, будемо казати, обстеження і намалювати графік. Як на то припарувати ті крила і... Краще вчитися самі. Ну, або вчитися самі скалувати та припарувати. Ну, хтось не має можливості так. Значить, по хмельницькому типу, пане Осташевський, і з Герцем у мене була розмова двічі,
але я так від них бджіл не одержав і не знаю, що вони там роблять і як вони. Тому він для нас цей хмельницький тип, якби є щось є, ми знаємо, що він є. Ми знаємо, що навіть я дивився в інституті, є матеріали по ньому, але що там зроблено, хто там за чим стоїть, то я того не знаю сказати не можу. По Україні і по українському і сагайдацькому тут у нас повна інформація, все. І на наших зборах буде Григорій, обов'язково ми тобі вам це розказуємо. Значить, по Карпатській, тепер продовжу про Карпатські. В цьому році нам все-таки за допомогою Віктора Папа, і Керіка і Берцена вдалося створити перший експериментальний такий облітник. Ми вам широко про це не говорили, бо самі не знали, чи воно вийде. Але знайшли таке місце в Синівірській Поляні. Віктор Папа організував це все. Ми туди вивезли батьківські сім'ї від Папа. Це його 8-ма генеалогічна лінія, ну, яка найкраще в нього показала по медопродуктивності і по миролюбності. Ну, у мене таке стояло завдання до них, що ви маєте дати найбільш медопродуктивну і миролюбну, тому що все інше нас менше всього цікавить. Вивезли ми туди його батьківські сім'ї, він вивез. Ми вивезли туди рахівського типу кілька груп. Від Мерцена вивезли так, і Говерну теж туди вивезли. Правда, коли я приїхав, привіз мої нуклеуси, то там вже стояли нуклеуси від Василя Паращенця. Паращенця, так. І, ну, на жаль, малюсінькі такі нуклеуси були, ну вони довгі, їх там було по кілька штук, але бджоли там було жменька, і поки прийшлося відбирати, то там вже нічого не було. Іван Михайлович, питання просто, як там на точку ви писали. Я так зрозумів, що і карлика облітували. Зараз я дійду до того. Значить, коли перший раз ми привезли туди, ми привезли Карпати туди облітувати. Коли порозмовляли з папом, з Віктором, він каже, є такі у нас там проблеми, що от є вже внутрішні, ми постійно в селі, в собі, і в нас є проблеми. Тоді нема просюка. Другий раз, коли ми їхали, каже, давай завеземо карліку. Ми взяли дві групи маток 664-ї від материнки класу А і взяли групу карліка пєшець, вора, толеранс, просюка, теж дві групи, вивезли на обліт в гори. Облетілося 50% тих маток, що ми завезли, і зараз з них створили відводочки, групки такі, тобто кроси наших тої карніки, що ми маємо, на 8-му Карпату. Як вона буде працювати, будемо знати на наступний рік. І плануємо на наступний рік також запускати там облітник. І ще один, є ще одне місце, але знову ж таки питання в людях. Нема людей, хто би там на місці міг бути, прийняти від нас маток, і щоб, ну, мені, наприклад, з Бродів їхати в Синівірську Поляну, це немало небагато, 380 кілометрів. От, і... А на місці знайти людину, яка готова там працювати? Ну, ну нема. Там сторожувала така бабуся Божий одуванчик. Тобто я половину не розумів, що вона говорить. Але казала, що тут бджіл ніхто не приходить, тільки каже, кози паслися там, а корови паслися далі. Вони дзвонили, чи вони вашим бджолам не заважали. Нашим бджолам, по правді, тут дуже заважали осені. Так, як оси бомбили, ну, клубс, я ж такого не бачу, ну, направду. Особливо вже в кінці сезону. Просто було, дуже багато було там ос, я не знаю, де вони там, ну, я такого не бачу. А на якій відстані там павільйон на медозбор, що вивозять у Синівір? Десь приблизно на якій відстані? Скільки кілометрів? Коли ми вивозили, там вже нікого, нічого не було. Це Синівірська Поляна, то 870 метрів туди вверх. Ні, ну там хлопці виїжджають на медозбір, вивозять. Вони виїжджають туди в червні, так, в кінці травня, в червні. Вони до кінця липня практично там. Не було нікого там, бо ми вивозили нуклеуси, Василь ставили там нуклеуси, вони стояли, матки не облетілися, і ми вже після того привезли батьківські сім'ї. Та нічого там не було. Єдине, там є з другої сторони через гору, але тут десь кілометрів 5, там є село і там є пасіка. Ну, поки що ми там не замітили, що там є якась нам перешкода. Є ще одне місце в Зубриці, але ми туди поїхали. Вон з Голюба, що їздили туди, і з Басіком. Зустрілися з людьми, там поговорили. Ну, знову ж таки, питання людського фактору. Якось хочете, то робіть, але в мене добрі бджоли.
Ну і все. І там 20 сімей, і в них добрі бджоли. Я кажу, давайте я вас куплю всі бджоли. А за скільки дасте? Ну, поторгувалися, ми куплю, домовилися. А ні, не треба. Тобто там теж місце в Тертупківському районі, таке забуте Богом і людьми село, одна дорога туди йде, і там вона закінчується. Кругом гори, і там таке місцина ідеальна. Ну, але треба людей туди. Там буквально, коли ми були, там було 12 сімей. Як село називається? Зубриця. Зубриця, так. І я так думаю, що так. Це йому мало дали, треба про ціну давати. Та ні, там специфіка така дуже. А каже, а той сусід каже, Петрович, як він там. Просто вони, поки ви привезете на клавуса, вони шепче привезуть вам на клавуса. То туди привезете, то ми швидше. Ну це то, що стосувалося наших українських джіл. Я не знаю, чи Володимир Федорович нічого не сказав за тестування, промовчав скромно, не хотів, напевне, признаватися. Але ну, десь якась є попередня інформація про. Ну, ми маємо, вони мають свою інформацію, вони відсилали на генетичний аналіз бджіл, тих, що вони мали. У мене є інформація з Росії про спорідненість української карпатської бджоли з карміки. Федор, ви щось нічого не сказали про тих, чи ви ще тримаєте то в таємниці? Не треба. Чому? Є автора, є автора, є задавати зразки. Це... Не будемо говорити. Ми вже зробили експеримент, ще до середини літа він був закінчений. Єдине, що ми повинні його допрацювати до кінця, експеримент закінчений, але сама теорія не оброблена. І після того повинні переговорити з замовниками? Ну, говорити ми можемо вже тут сьогодні не... І публікувати. Так. Якщо замовники скажуть «да», то значить опублікують. А якщо скажуть «ні», то я не знаю. Ну, якщо замовники би не сказали, я хочу сказати таке я, то що та інформація, яка в мене є, яка приходить не від замовника, від того, що ми напрацьовуємо, то швидше всього, що наша українська карпатська бджола, то є окрема популяція карпів. І ці, будемо казати, напрацювання, які є російських наукових установ, а також ці дослідження, які проведені на Карпатці Румунській, на Карпатці Вігор, яка поїхала від нас свій час, і вони підтверджуються, що це є карніка, але це є окрема популяція карніки в нас в горах, в Карпатах. Українська карпатська бджола. Можна одне зауваження, походу. Значить, скільки існує радянська влада, стільки російські вчені доказували, що української бджоли немає. От і все. Це просто черговий крок в цьому напрямку. Твій виступ почав якраз з карпатських бджіл. А ти не сильно слухав щось, не про то. А мене Богдан сам говорив, я просто чув. Ти не почув, що я говорив. Ні, ну я чув термінологію давно чую, українські карпатські бджоли. Так, тому що я ще раз пояснив, я думаю, всім стало зрозуміло. У карпатські бджоли є в Румунії, в Венгрії і в Україні. І нам, в кінці кінців, треба якось позиціонувати, що наші карпатські бджоли, українські карпатські бджоли, мають відповідні свої генотипи. І типи, які ви там в себе розмножуєте, ви розмножуєте типи. Це наша корова. У мене помість, я за свою взагалі мов, що в мене немає ні типа, нічого. Ні, ну, ми за ці типи вже їх говоримо і в кінці кінців доведено то, що ведення селекції по типах веде в нікуди. Це вже довели, не ми довели. І цей навіть удосконалений метод Пенджія Ледлову, який запропонував Гайдар, він є короткотерміновий в часі. Він на 20, на 30 років розрахований. Він не розрахований на століття, розумієте як? Іван Михайлович, мова про друге, про те, що популяція, хай буде карніки, карпатської, як ви її там не називали, вона унікальна популяція. І якщо ми сьогодні почнемо, значить, гібридовську карніку заміщати, вірніше карпатку нашу заміщати гібридовською карнікою, робити там поміси, там, як хочете то називайте, в результаті тої унікальної популяції карніки і не стане. Карпат. Хай буде карпат. Іван Михайлович, гіворитоп, дивіться, наприклад, для мене суттєво, роль не грає, вона порода або карніка, лінія карніка. Але для держави, для людей, котрі з тим працювали, для них це є суттєво. Треба розуміти, але я суттєво.
суттєво хочу сьогодні. Ні, в масштабах, от для мене, молодого, мені там різниці нема. Але Союз, ну, в Союзі ми жили, при Союзу і хто жив, значить вона була визнана як отдільна, хоча б у масштабах Союзу бувшого, визнана її, на, сьогодні признають союзні держави, що вона є отдільна порога. Це мова. Нехай буде вона отдільна популяція карніка, але карпатська. Карпатська нехай буде. Справа не порога. Хай вона буде хороша пчола. Хай буде хороша пчола. Це наша корова, і ми її доїм. Я хочу ще раз посвідомити і пояснити. Ми трошки ширше бачимо завдання сьогодні, які є в Україні. Я дуже не хочу, щоб українська карпатська бджола була витіснена на карпатську. Я дуже того не хочу. І я дуже хочу, щоб в кінці кінців науковий національний центр імені Прокоповича займався не протиранням штанів. Розумієш, там купа народу сидить в інституті, а сьогодні пасічників немає на пасіках генетичного резерву. І по півставки попереводили. Сьогодні українську степову 300 сімей осталося без нагляду, бо нема пасічника, бо нема фінансування. А завтра їх взагалі... Розумієте, а завтра закриють той інститут, що приймати, якщо ми не будемо піднімати питання. І сьогодні є дуже важливе питання громадських організацій. Я сьогодні один, поки що у нас 50 чоловік. А вас там, вам добре, ви поки що у вас є попит, продається гарно бджола, продається гарна матка, все нормально. Але як не буде інституту і не будуть підтримуватися екіпаж, вам прийдеться об'єднуватися, вам треба буде виживати. І тоді ви будете по-іншому говорити. І коли відкриється зовнішній ринок, а він відкриється, тому що в Європі не такі дурні люди, Україна дуже цікава для європейців. І вони не просто так сьогодні хочуть завести сюди на тестування, то що Денис вам розказував. Не просто так. Люди в перспективу дивляться. Коли тут був Бінефельд, він казав, різниця між вашими науковцями і нами, отут ми в цьому внизу, в тому сусідньому залі, що ви думаєте за 5, за 7 років і плани свої пишете на 5 років, а ми думаємо за 100, за 200 років. Пане Михайлович, карпатська бджола вижила не благодаря інституту, а вопреки. І я думаю, що я знаю краще, як у закарпатській інститути працюють, хто на кого, інститут на матководах, бо тот матковод працює на тих науковців інституту. Так що, дякуючи там одиницям пасічнику, котрі зберігають, хоча б, як не кажу, що там племінний, але генетичний фонд вони для зберігають. Так, хто ви? І дякуючи тій природі, котра ще там робить природню ізоляцію. Ситуація така, яка є сьогодні, і ми повинні говорити один одному правду. Розумієте як, що сьогодні є проблема в нас зі збереженням карпатської бджоли. Хочете її, хочете собі називайте. Перше це, що на сьогоднішній день вже ні для кого не секрет, що це є не окрема порода, а окрема популяція. Це вже ні для кого не секрет. Коротше, як ти її назви, воно діти все рівно одинакові. Воно фактично на сьогоднішній день... То ще нічого не значить, що там російський якийсь науковий ток, ніким не визнаний, дав заключення, що то є Росія. Ми говоримо за це, що Карпатка є в Румунії. Що ви хочете сказати, що у вас та сама румунська Карпатка? Ні, моя в Румунії дуже багато. Більше тисяч на Румунії в них праві. Почти вона одинакова. Ще пару тисяч зроблю, де є в Румунії. Що нормально через самого підводить через часу. Значить, я дуже радий, що наша бджола є не тільки наша Карпатка. Я чому акцентую увагу, що вона українська? Бо вона дійсно наша українська Карпатка, яка є сьогодні в Молдавії. Я знаю, що всього року в Молдавії виїхало біля 3000 маток з України. Це я знаю офіційно, що вони виїхали. Із Закарпаття. Із Закарпаття. І знаю, що цього року поїхали матки також в Європу, теж із Закарпаття. Знаю, поїхали матки в Польщу. Розумію. Давно їхали. Але поїхало багато. Іван Михайлович, а от 38-10 це хто? Русюк. Русюк? Значить, і я би, Василь... Латвія в цьому році взяла трохи. Німеччина. І зараз ще стоїть питання таке, у поляків ще стоїть питання, щоб вони готові були від нас експортувати бджіл.
І питання то вирішується на рівні торгово-промислової палати. І які документи, як і механізм експорту українських бджіл в Польщу? І друге питання, який, будемо казати, механізм експорту українських бджіл в Азербайджан? І ця країна зацікавлена в придбанні бджіл від нас, в Україні. Ну, бачите, але знову, треба, щоб хтось тим займався. Я чомусь думав, що то не моя функція. Абсолютно цим займатися. Я так само, як ви, звичайний пасічник, то я на пенсії маю достатнє матеріальне забезпечення. Ну, мені то подобається, тим займаюся. Як громадська організація, як якісь там громадські діяльні. Але в нас є для цього державні установи, які би тим мали займатися, а вони тим не займаються. І ми не можемо залишитися сам на ще й там откати давати. І ще там откати давати, да. Тихо, як іде, нехай іде. Так, хай йде. Матки в Румунії возяться в нас. То якщо піде офіційно, нам мало що залишиться. Дайте я скажу. Це важливе питання. Ви, в чому проблема? В чому у вас спор? Ви путаєте два поняття. Є поняття збереження карпатської бджоли, а є поняття селекції карпатської бджоли. І це зовсім різні речі, ніяк не зв'язуються зараз. Якщо ми говоримо про збереження карпатської бджоли, то ваша діяльність в даному випадку ніякого відношення до цього немає. Що ми говоримо про селекцію? Так, ми говоримо про селекцію. Значить, на сьогоднішній день ситуація така є, що збереження карпатської... Взагалі в нас в країні немає визначення нормативного документа щодо визначення, що таке пасіки генетичного резерву. Нема такого. Ніде, я перерив масу нормативних документів, нема. І питання сьогодні знову новий проєкт оце є щодо визнання племінних ресурсів в Україні, і там до корів, свиней і іншого окремо дописали бджіл. А то неправильно. У нас зовсім інше бачення, ну не то, що бачення, інші підходи. І, напевне, селекцію українських бджіл необхідно, щоб вона була прописана окремим нормативним документом, а не доприліпленим до коней і свиней. Я думаю, що селекція і збереження, вони, ну, незалежно від того, закон тут ні до чого, закон нічого не треба братися за інститути і високолітати, треба починати з маленького своєю. Шпателю. У вас є організація, яка організація може, вполне, вам інститути не треба, по великому рахунку. Вас, яка має популяризувати наш. Я з інституту не получаю ніякого рубля. Я собі роблю яку роботу, яку я можу. І нас таких багато. От їх треба організовувати. А інститути, вибачте, інститут вам нічим допомагати не буде. Та, мені не треба, щоб вони, мені треба, щоб вони не заважали. Ну так не зачіпайте їх, я вам зрозумію. Ми живемо в країні, яка називається держава Україна. Сьогодні в нас є науковий центр, на який... Ось що б ми не зробили з тобою, Артем, що б ми не зробили, ми без визнання інститутом цієї роботи. Ми просто для себе це робимо. Але мене не цікавить, просто для себе я маю матеріал. Я хочу вийти на зовнішній ринок. А без інституту, без Міністерства зовнішніх зв'язків, без Міністерства економіки і інтеграції, ви нікуди не вийдете. А вони зато зайдуть сюди. Вони зайдуть сюди. Як вони сюди зайдуть, то він не буде свої матки в Румунію продавати. 100% впевнений, що не буде. І ми своїх маток в себе в Україні не зможемо продавати. Розумієш, в чому діло? І тому тут не можна сказати, ми самі посіпємо, ми самі посіпємо. Значить, що, давайте, що ще цікаве, щоб я вже закінчував віденцію, бо то вже, по-моєму, більше я останній виступаю. Ні, ще в нас є. Пішов? Ні, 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 все, є. Так, дякую вам. Дякую.